Тільки шкафчики хочу показати, які. Беріть, беріть, проверіть. Може, попадемо в телевізор, ні? На Ютуб. А, Колю, хочете? З сиром і з творогом. Так, да, обов'язково. Да. Дуже смачно. Ви вже, мабуть, від'їжджаєте, так? Да? Так, да, сьогодні так. Прощаєтесь так. Так, да, так. Да. Добре, дякую вам, удачі. Вістою вас чекаємо. Обов'язково. Привет,
Для себе. Для чоловіка, для чоловіка. Дякую. Красоту вашу.